Більше 32% дорослих у віці 20 років і старше страждають від високого тиску, за даними обстежень Центру з контролю і профілактики захворювань. Високий тиск – головний фактор, що підвищує число серцево-судинних захворювань, а також смертей. Він є також однією з головних причин появи інших хронічних захворювань. Гнів та розчарування піднімають рівень гормонів стресу в організмі, викликаючи негативні наслідки, у тому числі і підвищення тиску. Це факт, але є й надія. Люди, які страждають від гіпертонії, відчувають значне полегшення завдяки вмінню прощати. В рамках одного дослідження проводився тест на вміння прощати. Ті, хто отримав найбільше балів за тест, більше не потребували ліків для зниження тиску після участі в цій програмі вибачення. Є вираз – ображатися – це все одно, що випити отруту і чекати, що помре інша людина. Тому прощайте своїх кривдників, і ви побачите, що тиск знизиться.